8 на годинниках. Продовжуємо говорити про найцікавіші події на тепер. Я Катерина Сривкова. Доброго ранку. 8 обстрілів українських позицій було минулої доби на фронті. Неподалік Красногорівки ворог атакував армійців зі 120-х мінометів і протитанкових гармат. Бив і по околицях цього міста. У штабі кажуть, серед тамтешнього населення минулося без постраждалих. Важкі міномети противник застосував і біля Новозванівки та Мар'їнки, а поблизу Широкиного гатив із гранатометів та кулеметів. Українські оборонці вдарили у відповідь. Бойових втрат серед особового складу об'єднаних сил немає. Про надання Україні нового пакета американської безпекової допомоги повідомили у Вашингтоні під час візиту Володимира Зеленського. В адміністрації Байдена кажуть, це черговий транш, але сума значно більша, ніж у попередніх. Загалом 60 мільйонів доларів. Частково за ці гроші Київ закупить додаткові протитанкові комплекси, джевеліни і снаряди для них, аби доукомплектувати той арсенал, який у минулі роки отримали від Сполучених Штатів. Загалом цього року загальний обсяг безпекової допомоги Києву складе 400 мільйонів доларів, тож Штати тільки збільшуватимуть фінансування, пояснили в ексклюзивному інтерв'ю нашому телеканалу в американському посольстві у Києві. Немає жодних передумов для якогось зменшення військової чи іншої допомоги офіційному Києву. Із 2014 року США виділили Україні 4,5 мільярди доларів. Половину суми спрямували на потреби безпеки. І ми збираємося і далі підтримувати Україну. А щодо конкретики, побачимо вже за підсумками візиту. Не хочете вакцинуватися? Пишіть заяву на звільнення. Так, мер Івано-Франківська Руслан Марцінків пригрозив працівникам міськради, не щепленим від COVID-19. Посадовець дав їм 2 тижні, щоб зробити ін'єкцію. Винятки можуть бути лише для тих, у кого є протипоказання, які можна підтвердити довідкою. Нагадаю, раніше в Міністерстві охорони здоров'я зазначили, що вакцинація в Україні є добровільною. У Європі щепили вже 70% дорослого населення. Це 250 мільйонів людей. Саме такої кількості там планували досягти до кінця літа. І щоб вийти на фінішну пряму, очільниця Єврокомісії Урсула фон дер Ляєн закликала нещеплених європейців імунізуватися якомога швидше. Тим паче зробити це можна практично щокроку. Тетяна Логунова розкаже більше. Обережно, двері зачиняються, наступна зупинка – колективний імунітет. Таке оголошення нині можна почути в електричці, що курсує центром Берліна. Це новий маршрут, який запустили спеціально для людей, які хочуть зробити щеплення, але не мають часу на візит до лікаря чи до центру вакцинації. Ін'єкції пасажирам роблять просто під час поїздки – однодозовим препаратом «Джонсон і Джонсон». У нас вже почалася 4-та хвиля епідемії, і зараз у людей є фактично останній шанс захиститися від неї, зробивши щеплення. Тому я всіляко підтримую подібні акції. Сподобалася ідея і жителям Берліна. Щодня у спецпотязі вакцинуються кілька сотень пасажирів. Просто супер. Зайшов, вакцинувався і вийшов. До того ж отримав Джонсон і Джонсон, тобто не мушу чекати на другу дозу. Не відстають у вигадливості і бельгійці. У Брюсселі щеплення тепер пропонують у супермаркетах та торговельних центрах. Тобто там, де люди бувають майже щодня. Якщо на початку кампанії ми закликали людей йти до центрів вакцинації, то тепер намагаємося прийти з вакциною до них. Ми обираємо місця, де люди бувають найчастіше, і пропонуємо зробити щеплення там, де вони працюють, живуть і, звісно, роблять закупи. Щепитися у супермаркетах можна без попереднього запису. Вся процедура займає максимум 15 хвилин. Я не хотів вакцинуватися, але скоро в нас буде, як у Франції. В ресторан не пускатимуть без паспорту здоров'я. Тож я передумав і зробив щеплення. Я боялася щеплення, але коли вакцинувалися мої друзі і родичі, в них все пройшло добре, вирішила зробити і собі. Наразі у Брюсселі вакциновано 64% дорослого населення. Це значно менше, ніж в інших регіонах країни, де показник імунізації подекуди перевищує 90%. Нерівномірність вакцинації – це проблема Євросоюзу загалом. Європейцям вдалося імунізувати 70% дорослого населення ЄС. Утім, в основному за рахунок країн Західної та Північної Європи. У Болгарії та Румунії, наприклад, показник вакцинації досі низький. 2 щеплення там отримали не більше 30% населення. Тетяна Логунова, Геннадій Анікеєнко, Німецьке бюро телеканалу «Інтер».
Сьогодні розпочинається новий навчальний рік. Поки що він стартує у звичайному форматі без дистанційки. А про особливості цьогорічного дня знань запитаємо у нашої кореспондентки Тетяни Радченко. Вона на прямому зв'язку зі студією. Таню, вітаю. Розкажи, який настрій у батьків, учителів та дітей. Вітаю, Катю. Після довготривалого навчання, онлайн-навчання, учні знову повернулися за парти. Зараз ми знаходимося біля однієї зі столичних шкіл. Сьогодні тут на лінійці зібралися першачки, а також випускні 11 класи. Діти усміхнені, в руках традиційно тримають букети. Школа працюватиме у звичному режимі. Буде розведення. Наприклад, уроки розпочинаються в початковій школі о 8:10, в старшій школі розпочинаються о 9 годині. Звичайно, дітки всі знаходяться в одному класі, в одному приміщенні для того, щоб менше вони рухалися по коридорах і зустрічались один з одним. Більшість учителів до нового навчального року вакцинувалися. Загалом щепилися більше половини вихователів. Для забезпечення офлайн роботи гімназії вчителі нашої школи пройшли вакцинацію в повному об'ємі для того, щоб ми змогли прийняти діток і навчатися за шкільними партами цього навчального року. Дуже сподіваємося, що в нас це вийде. Заняття для школярів розпочнуться о 9 годині. Та що відчувають учні, які за довгий час знову повернулися за парти? Та чи спокійні їх батьки? Наразі ми дуже задоволені, що дитина повертається саме до очного навчання, що дистанційне навчання не дуже ефективне, скажімо так. Втім, якщо все ж таки встановлять червоний рівень епідемічної небезпеки, знову заняття будуть проводити дистанційно. І школа готова до такої форми навчання. Тут є всі необхідні технічні засоби. До того ж, торік вже мали значну практику. Щоправда, тут сподіваються, що все ж таки заняття будуть проходити офлайн. Дякую, Таню. Наша кореспондентка Тетяна Радченко розповіла про особливості цьогорічного 1 вересня. У швейцарських Альпах із пасовищ спускали корів. Причиною є завершення літнього сезону. Деяку худобу транспортували навіть гелікоптерами. Більше про пригоди тварин у сюжеті. Літо закінчилося, а це означає, що худоба з високогірних пасовищ швейцарських Альп повертається до ферм. Близько півсотні пастухів гнали понад 1000 корів униз. Саме там і розташовані їхні фазенди. Так відбувся щорічний традиційний спуск корів перед початком зимового періоду. Пастухи розповідають, спустити таку кількість худоби з висоти майже 2000 метрів – завдання непросте. Тому за стадом треба постійно пильнувати. Особливо за тими коровами, які долають цей шлях вперше. Для мене ці спуски – це дійсно щось незвичайне. Мої корівки цього літа вперше опинилися на альпійських пасовищах. Тому це особливий момент. Та не вся худоба змогла спуститися самостійно. Декого перевозили. Для цього замовляли вантажівки та навіть гелікоптери. Причиною є травми. Пастухи кажуть, такий спосіб транспортування коштує чимало, проте є максимально безпечним для худоби. Особисто в мене 16 корів. Для однієї з них ми замовили вантажівку. Тепер усі вони перебуватимуть на моїй фермі. У Швейцарії корова є справжнім символом країни. Фігурками цих тварин прикрашають готелі, ресторани та просто житлові будинки. Це через сироварство, яке в країні називають «білим золотом». Саме тому для тамтешніх виробників сиру якісне коров'яче молоко чи не найголовніше. Для цього потрібні гарні пасовища, а в Альпійських горах багато вологи і ґрунтові води залягають високо. Через це швейцарські корівки постійно мають змогу споживати соковиту зелену траву. Володимир Кулаков, новини, телеканал Інтер. На цьому поки що все. Повертайтеся о 9:00, покажемо вам більше.